Руслан Марцінків разом з посадовцями проінспектували центр Івано-Франківська. Комунальники проводять поточні роботи по відновленню доріг. Основні проблеми – ремонт доріг. На жаль, коштів дуже мало, тому прийдеться поточним ремонтом робити. Після зимового посипання сіллю, сіль – дуже активний реагент, негативно діє на асфальт, плюс морози, цикли переходу з плюс на мінус, ну і все воно спричиняє, звичайно, на весною дефекти дорожнього одягу. Також інспекція побувала на вулиці Любомира Гузара, де ведуться активні роботи з ліквідації прориву від водотехпрому. Спочали купати, влаштовувати корито, так зване корито на вулиці Любомира Гузара, колишня Новгородська, бо там полоса громадського транспорту за зиму, ну, вона повністю, скажімо, роз'їхалась повністю. Комунальники прибирають сміття, контролюють стихійні ринки та проводять демонтаж білбордів. З початку весняного сезону починають вилазити ті сміттєзвалища, які були закриті снігом протягом зими. Відповідно, наші інспектори зараз обходять територію, шукають відповідальних осіб. Торгівля первоцвітами, складається адмінпротоколи, фіксуються ці порушення, передаємо на адмінкомісію. Не забуваємо про відділ демонтажу, який здійснює демонтажі бігбордів. На даний момент від початку місяця демонтовано близько 20 бігбордів окремо стоячих конструкцій. Також комунальники наводять лад з майданчиками для відпочинку містян. Ну і також думаємо, як зараз навести порядок з парканцями, з площами, з тротуарами. Тобто дуже важливо зараз от в цей такий час весняний навести порядок, особливо в контексті великодніх свят, які наближаються, які будуть 2 травня. Особливу увагу комунальники приділяють аварійним ділянкам.